трави, вечір, місто розквітає, і по вулицях, немов струнки, юні йдуть, і посмішками сяють міста нашого випускники. Школа зустрічатиме востаннє, атестат – це перший п'єдестал. В серці радість, смуток і вагання. Молодь, випускний сьогодні бал! Бажаю стати добрими, чесними людьми і бути патріотами нашого рідного міста і нашої держави. Бажаю вам нових досягнень і щасливої дороги вам в краще майбутнє. Шановні друзі, настає урочиста хвилина нашого свята. Вручення медалей до нагородження запрошується. Відмінники навчання, випускники 2012 року, Чиж Карина, навчально-виховний комплекс номер 1.